Я катаюся на автомобілі Тесла вздовж шосе у Каліфорнії, точніше, це машина катає мене. А тепер я переключаю машину в режим автопілота. Вона їде з постійною швидкістю у 80 км на годину. Відстань до транспорту попереду 5 машин. Також Тесла залишається в межах смуги, і все ж я нервую, тож про всяк випадок тримаю руки біля керма. Щоб досягти такого успіху, виробник цього електромобіля витратив величезну кількість грошей, але піонер цієї технології – людина великих амбіцій. У конструкторському бюро Тесла, більшу частину якого нам знімати не дозволили, Ілон Маск дав нам можливість зазирнути в майбутнє, у якому ваша машина приїздить до вас сама. Ви зможете викликати свою машину з Нью-Йорка, перебуваючи у Лос-Анджелесі. Вона поїде через усю країну, сама заряджатиметься на різних станціях і, зрештою, приїде до вас. Мати несамокерований автомобіль у майбутньому буде наче мати коня. Ви їздитимете на ньому з ностальгічних міркувань. Але не щодня. Навіть зараз остання модель Тесли може перелаштуватися на іншу смугу. Хоч це машина і розумна, але свідомість вона ніколи не матиме. Водночас пан Маск має ширші застереження щодо розвитку штучного інтелекту. Є сценарії, за якими розвинутий інтелект або стає самостійним, або підкорюється невеликій кількості людей. Тоді на нас чекає небажане майбутнє. Then we could have an undesirable future. Ілон Маск каже, що не вірив в успіх Тесли. Тепер йому треба поспішати, щоб втілити свій задум, перш ніж у нього закінчаться гроші.